Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо записав перше відеозвернення після замаху на його життя. В опублікованому у Фейсбуці ролику він заявив, що нині перебуває на домашньому лікуванні, втім через кілька тижнів планує повернутися до роботи. Фіцо також прокоментував і сам замах. Нападника він назвав активістом словацької опозиції і додав, що не тримає на нього зла. Я не відчуваю ніякої ненависті до людини, яка у мене стріляла. Я не буду подавати на нього до суду чи вимагати у нього компенсації. Я прощаю його, нехай він сам розбереться у своїй голові, що він зробив і чому він це зробив. Зрештою, очевидно, що він був лише посланцем зла, яке політично неуспішна і розчарована опозиція розв'язала до некерованих масштабів. Нагадаю, що замах на Роберта Фіцо скоїли 15 травня під час виїзного засідання уряду. Поранення прем'єра були доволі таки важкими. Нападник вистрілив Фіцо 5 разів і, як з'ясувалось, злочинцем виявився 71-річний Юрай Центула. На допиті він стверджував, що хотів не вбити Фіцо, а тільки зашкодити його здоров'ю, аби той не зміг далі проводити політику, з якою Центула не згодний, зокрема і у питанні російсько-української війни.